Доброго дня всім. Оксана Савчук, представляю Всеукраїнське об'єднання Свобода, позафракційна, діючий депутат Верховної Ради з міста Івано-Франківська. Хочу вам сказати ключові речі, такі декілька акцентів того, як взагалі починалася земельна реформа. Починалася вона по-тихому і починалася вона на самому старті з порушенням, тобто так підкилимно, за закритими дверима. Ви знаєте, що було зареєстровано 11 альтернативних законопроєктів, в тому числі який я, як співавтор, подала, і за 8 хвилин аграрний комітет в закритому режимі за 8 хвилин розглянув 11 альтернативних законопроєктів. Без фактичного голосування поіменного, без обговорення було підтримано законопроєкт 2178-10, співавтором якого став саме голова аграрного комітету Сольський Микола Тарасович і разом з певними членами аграрного комітету. За ту інформацію, яка мені наявна, це дійсно писався законопроект на догоду великим олігархічним земельним таким групам, котрі хотіли в першу чергу масово купити землю. І в першій редакції парламент проголосував, нагадую, його підтримали "Слуги народу" і 13 депутатів-мажоритарників з різних фракцій і груп. Тобто інші фракції не підтримали. Основна була мета, яку підтримували в першому читанні, що законопроект буде допрацьований, будуть враховані правки. Подали більше 4000 правок. Ви знаєте, що ці правки не були розглянуті на аграрному комітеті. Фактично, аграрний комітет підтримав тільки 10 правок, які ж самі вони внесли, не підтримавши інші правки. Тобто не депутати на своїх правках не могли наполягати. Це вже було порушення закону про роботу комітетів, про що було складено і написано у відповідні, в тому числі, служби, і це є служба безпеки, щоб перевірила, це є, ми написали також в НАБУ щодо перевірки того, чи є конфлікт інтересів голови комітету, тому що ми стверджуємо, що він є співвласником з великих аграрних компаній, і він не може бути неупереджений в розгляді даного законопроекту. Однак на даному етапі жодних таких речей депутатам назад відповіді не приходило. І даний законопроект і досі розглядається в стінах Верховної Ради. Більше 2000 правок пройдено, проте з 2000 правок підтримано одна технічна правка. З 2000 правок одна технічна правка про земельний сервітут, яка насправді не впливала на ту тему, яку вони заклали на основу того законопроекту, який вони хочуть провести. Чи дійсно це є земельна реформа? Ні, це ніяка не земельна реформа, це насправді розпродаж української землі. Бо якщо б ми з вами дискутували над темою того, що ми хочемо зробити краще фермеру, то ми б дискутували над тим, скільки землі віддати в одні руки, так? Чи її віддати, наприклад, тільки фізичним особам, чи юридичним, чи піти, наприклад, досвідом Франції і віддавати тільки фізичним особам і дозволювати їм створювати кооперативи. Якщо дозволити створити кооперативи, то яка максимальна кількість землі в тому кооперативі може бути? Наприклад, у Франції 150 000 гектарів, можливо, в Україні можна би було обмежуватись. І це би тоді була конструктивна дискусія. Тобто в парламенті ми би могли з вами дійсно подискутувати. Якщо би було дійсно бажання говорити про обіг сільськогосподарських земель. Ми з вами чудово розуміємо по фактах, без жодних політичних емоцій, що це ніякий не обіг сільськогосподарських земель, це продаж української землі. Тобто є чітке завдання, дане уряду і в тому числі і фракції "Слуга народу", тому що правки їхні не підтримуються, затвердити той законопроект, який потрібен в першу чергу для великих аграрних компаній, які зможуть викупити землі, для того, щоб зайшли іноземні інвестори і за допомогою підставних осіб, які будуть фізичними особами, купили швиденько ту землю, яка їм цікава. Так само тут іноземці в нас заховані в банках, банках, тому що ви знаєте, що в нас суто на 100% українських банків практично немає, і власники банків – це і в тому числі іноземний капітал. І коли банки будуть давати позики на продаж землі, потім вони фактично стануть тими, хто стануть власниками, якщо людина не зможе заплатити, власне, повернути кошти. А ми чудово розуміємо, що фермер середній не матиме змоги взяти цей кредит для того, щоб на аукціоні купити землю. Ті, котрі будуть мати великі кошти, швидко скуплять в людей за безцінь. Ну, в середньому $1000 це буде за гектар, а в деяких районах взагалі це буде по $500–600 за гектар. І ми чудово розуміємо, що їм дасться швидко ці землі закупити, і ми втратимо на них право. Я вже мовчу про землі державного значення, я вже мовчу про землі, де знаходяться історичні пам'ятки і археологічні знахідки, я вже мовчу про землі з корисними копалинами. Нічого цього в даному законопроекті не передбачено. Тому станом на сьогодні всі правки, які озвучує депутати і опозиція, не приймаються. Тобто парламент рухається в такому напрямі, де не цікава думка іншої сторони, що дозволяє нам зробити висновки про те, що в країні потрібна мобілізація. Мало того, я закликаю всіх від імені Всеукраїнського об'єднання, від імені всіх партій, які не підтримують, від імені просто людей, зробити масову мобілізацію, особливо тому, що десь фактично вже на наступний пленарний тиждень березня ми будемо, я думаю, підходити до того етапу, коли ми все ближче і ближче підходимо до голосування, і це питання буде стояти дуже рубо. Я все ж таки закликаю і всі фракції у парламенті дослухатися до представників, які навіть сьогодні тут є на прес-конференції. Хочу подякувати вам за вашу самовіддану роботу, тому що, повірте, добитися того, щоб хоч якісь відповіді прийшли, зареєструвати позови в суди – це дуже велика і клопітка робота, і за це вам велике спасибі всім тим людям, котрі за вами, і ви їх представляєте. Це дуже велика справа. Нам треба просто розуміти, що якщо вдасться запустити цей законопроект, то зворотня дія для України буде, ну, насправді просто кричуща. Нашу землю заберуть ті люди, котрі зараз хочуть мати стратегічно важливий ресурс на майбутнє. Це є контроль над ринком, над продуктами харчування. Тобто ті, хто будуть мати цей контроль, ті народи фактично будуть в майбутньому заробляти. І це ми вже зараз всі розуміємо з приходом тих кліматичних умов, які ми маємо в світі. Тому саме з тої точки зору країна цікава тим людям, які просто хочуть зайти на нашу землю, забрати з неї все, що може, і їм не цікаво, що буде далі. Наше завдання – зберегти наш ресурс. І ще підсумовуючи на фініші, скажу, що зараз в Конституційний суд ми подали, щоб нам потрактували статтю 13 та 14 Конституції, де чітко написано, що український народ є власником української землі. Відбулося тільки поки що перше засідання Конституційного суду, воно знову ж таки затягується, що дає нам підстави говорити про те, що Конституційний суд буде затягувати розгляд даного питання доти, доки в парламенті це не вирішиться шляхом прийняття чи неприйняття закону. Тому сподіваємося, що здоровий глузд у деяких депутатів переможе, вони послухають свої громади, які більше 120 рад висловили їм чіткі рішення сесій міських, обласних, районних рад, де заборонили їм, тобто громадяни, які їх обирали, заборонили своїм депутатам голосувати за ринок землі. А вони, як народні обранці, вони повинні слухатися тих, хто їх обирав. Тому я сподіваюся, що депутати не будуть порушувати пряму норму народовладдя і будуть виконувати волю своїх виборців. Дякую. Можна? То есть и Анчерук с компанией, и фракция, это же по сути исполнители всего этого. А как вы думаете, кто заказчик? Я думаю, що є два напрями в цьому. Це є міжнародні інституції. Це одна форма, ви знаєте, от Міжнародний валютний фонд досі нам не дав позику і постійно повертається, і їде, повертається, і їде. Це перше. І друге, це є великі представники великих агрохолдингів, котрі теж розуміють ту перспективу майбутнього, що той, хто буде володіти землею, той в майбутньому буде володіти серйозним ресурсом. І я думаю, так, українські і міжнародні інституції. А в якому процентному співвідношенні вони можуть? Ну, це Ну, хто більше, хто, скажімо так, більше, ну, ви знаєте, з ким боротися? Ви знаєте, що в Україні зараз є небагато великих агрохолдингів, які мають дуже великі землі, які мають в оренді, правильно? І держава, навпаки, би мала бути зацікавлена в тому, щоб цю ситуацію монополістів забрати з ринку і поскорочувати взагалі тої кількість землі, яка є в оренді, тобто зробити її меншою. Натомість держава не просто цього не робить, вона ще й пропонує це все купити. А 200 гектарів в одні руки – це дуже багато. Повірте, це дуже... Та, 200 тисяч гектарів в одні руки – це дуже багато. А зараз залишилось 200 тисяч норма? Зараз так. Ну, 200, це, знаєте, це коли пропонують нам на початку купити товар і кажуть, давайте він буде коштувати стільки, а потім ми зробимо знижку. Предмет торгу. Так, і це 10 тисяч гектарів, навіть якщо одна фізична особа купить, ми ніде в законі не прописуємо про те, скільки може бути, наприклад, якщо придбає їх фізична особа, чи може їх придбати юридична особа. Тобто це є насправді загроза тому, що 10 людей придбають по 10 тисяч гектарів, і ми будемо мати ще одних таких великих можновладців аграрних.